З Італії автівку пригнали власним ходом. Це реанімобіль класу С. Він оснащений спеціалізованою пневматичною підвіскою, адаптованими для перевезення та евакуації поранених, мобільні ноші тощо. Автомобіль може доукомплектовуватись різним обладнанням в залежності від поточних завдань. Николаевская областная военная администрация обратилась к Национальному совету по здравоохранению и безопасности с запросом на оказание помощи. После этого мы нашли автомобиль бригады скорой помощи и передали на Николаев. Реанимобиль класса С укомплектован базовым оборудованием для того, чтобы можно было транспортировать пострадавших. Баштанська опорна лікарня в своєму автопарку швидкі має. Про їх стан розповідає очільниця закладу Алла Барсиган. До цього у нас реанімобілів не було, було дві газелі, вони дуже старі. Буквально тиждень тому назад також ми отримали від Польщі і Великобританії ще одну одиницю, але враховуючи те, що лікарня у нас опорна на 144 тисячі населення, цей автомобіль теж нам дуже потрібний, тому що техніка, яка у нас була до війни, вона дуже стара і встаріла. Волонтери, які займались придбанням та транспортуванням реанімобіля, тримають в руках плакат з підписами. Розписалися на ньому люди в Італії, які брали участь у придбанні цього транспорту, розповідає координатор з питання зовнішньої гуманітарної допомоги Нацради з охорони здоров'я Ігор Студенніков. Він коштує порядка 30 тисяч євро. Це придбання, це оформлення документів, це доправлення до України, це, знову ж таки, формальності в Україні і так далі, тобто десь 2 тижні. Двигун заведено, лікарі та водії в машині. Реанімобіль прямує до нового місця постійної дислокації. Виконувати завдання за призначенням. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.